Практика минулої зими показала, нехтуючи обов'язковими правилами, рейсові автобуси та й легкові автівки неодноразово застрягали у снігових заметах. Тому сьогодні, напередодні зими, правоохоронці закликають усіх водіїв належно підготувати транспорт навіть до екстремальних ситуацій. Автобус повинен бути готовий до зими. У нього має бути відповідні шини, у нього має бути відповідне комплектування, ланцюги протиковзання. У нього має бути лопата, треба бути готовим до всього. Ліхтарик, батарейка. Він повинен бути заправлений не, щоб там від'їхати 2-3 години. Він має бути нормально заправлений, має бути готовий до того, що йому десь треба буде зупинитися і працювати двигуном, щоб гріти салон. Готувати водіїв і активно нагадувати правила дорожнього руху інспектори ДАІ Тернопільщини почали вже цього тижня. В рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху провели чимало профілактичних заходів. Не обійшлось без штрафів та протоколів. Понад 500 порушень правил, допущених водіями пасажирського транспорту, а більше як 60 автобусів перевозили людей з технічними несправностями. Перші результати показали, що, на жаль, на сьогоднішній день категорія учасників дорожнього руху пішоходів у нас потребує ще додаткової уваги, бо вони являються порушниками правил дорожнього руху. За два дні працівниками Державтоінспекції Тернопільської області виявлено понад 100 порушень правил дорожнього руху, які допустили саме водії, пішоходи, не водії, а пішоходи. Крім того, зафіксовано перевищення швидкості 63 випадка і є у нас вже свіжі дані, що за цей тиждень Державтоінспекцією виявлено 21 водія, який керував в стані алкогольного сп'яніння транспортним засобом. Тут має бути взаємоповага і взаєморозуміння. Водій, коли водій їде, бачить пішохода, він повинен скинути швидкість і розраховувати на те, що пішохід надумає і в саме непідходящий момент стане до дороги. А пішохід при переході дороги повинен все-таки покрутити головою наліво і направо, подивитися, на якій дистанції знаходиться транспортний засіб. З 2014 року в Україні має запрацювати програма перепідготовки водіїв громадського транспорту. Відповідно до неї, що 5 років керманичі підтверджуватимуть свою кваліфікацію. Нові вимоги передбачені і до транспорту. Автобуси, які здійснюватимуть міжобласні та міждержавні перевезення, будуть оснащені ременями безпеки для кожного пасажира.